Вітаю, це новини АТН, в студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Чорнобильці під Кабміном непритомнюють, втім у лікарні їхати побоюються. Послам низки країн світу направили звернення про те, що Україні не місце в Євросоюзі. Мені не вистачає. Ні на що. На одежду мені не вистачає. На ігрушки тим більше. Самотні матері надто багато отримують від держави, вирішили в уряді та провели експерименти з перевірки доходів жінок. Прем'єр Микола Азаров твердить, що Кабмін відкликав законопроект про скорочення держдопомоги самотнім батькам. Цей участок, це взагалі прокляте місце. Зміїне, наша дорога в'ється і опасна зона все время. ДТП на Харківщині забрало життя трьох молодих людей. Неподалік селища Васищево не розминулися газель та мотоцикл. Отже, деталі. Чорнобильці під Кабміном непритомніють, але від шпиталізації відмовляються та чекають поповнення у своїх лавах. Сьогодні швидку допомогу викликали для 7 голодувальників, повідомляє УНІАН, з посиланням на керівника акції чорнобильців Миколу Костіва. За його словами, їм було зле і вони непритомніли. Лікарі надали допомогу на місці, а їхати у лікарню люди побоюються, бо невідомо, що там їм дадуть, сказав один з голодувальників Олександр Смаглов. Сьогодні ж до 20 протестувань у Мар'їнському парку приїхали ще 10 чорнобильців із Луганської області, привезли теплий одяг, передали спальні мішки та збираються також голодувати під Кабміном. Вимоги залишаються в силі, це виплата належних соціальних виплат за рішенням судів. Чорнобильці кажуть, що відстоюватимуть власні права та чинитимуть моральний тиск на прем'єра Миколу Азарова, поки не буде розв'язано їхнє питання. Написали звернення до послів низки європейських країн та Америки, заявивши, що Україні не місце в Євросоюзі. Уряд відкликав з Верховної Ради законопроект, яким пропонував обмежити виплати допомоги на дітей самотнім батькам, залежно від розміру середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Про це заявив прем'єр Микола Азаров на брифінгу після відвідання однієї з багатодітних родин Києва. Водночас на сайті Верховної Ради законопроект поки залишається зі статусом «опрацьовується в комітеті». Раніше в уряді підрахували, що самотні матері, мовляв, надто багато отримують від держави та провели експерименти з перевірки доходів жінок. Тетяна самотужки виховує 6-місячну Софійку. Від держави мати-одиначка, окрім одноразової допомоги при народженні дитини та 130 гривень декретних, отримує соціальну допомогу у розмірі 255 гривень. Але грошей, жаліється жінка, катастрофічно не вистачає навіть на найнеобхідніше. Денег – це около 1000 гривень виходить, матері-одиночки. Якщо б давали більше, я б, мабуть, нормально жила, а так мені не вистачає. Ні на що. На одежду мені не вистачає. На ігрушки тим більше. Переважна кількість отримувачів соціальної допомоги при народженні дитини – громадяни заможні, а тому її не потребують. Таки вирішили у Мінсоцполітики і зареєстрували новий законопроект. Аби отримати таку допомогу від держави, молоді батьки повинні принести довідку про склад сім'ї та про доходи всіх її членів. Якщо вони перевищують прожитковий рівень та середню зарплатню, то допомога таким сім'ям не потрібна. Вирішили можновладці перевірити і статки жінок, які самотужки виховують дітей. Ходити по квартирах та опитувати сусідів мали інспектори управління соцзахисту. На думку авторів законопроекту, державної допомоги не потребують жінки, що мають кондиціонер, сучасну веломашину, скутер, посудомийну машину, а також ремонт з недешевого будматеріалу. Крім того, державна допомога не потрібна матерям-одиначкам, які мають грошові перекази з-за кордону і утримують породистих тварин, вважали у міністерстві. Експеримент щодо непрямої перевірки статки громадян, які претендують на соціальну допомогу, мав розпочатися з 1 грудня по всій Україні. Але спочатку проєкт можновладці вирішили перевірити на 3 регіонах України ще у квітні. Проте вже сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, законопроєкт відкликали, мовляв, у пресі проєкт закону неправильно зрозуміли. За словами соціологині Києво-Могилянської академії Тамари Марценюк, третина всіх дітей в Україні виховуються самотніми жінками. Саме такі сім'ї в першу чергу потребують фінансової підтримки від держави, бо перебувають в групі ризику саме бідності. Адже навіть працевлаштуватися в Україні матері-одиначки дуже складно, стверджує соціолог. Дитина потребує досить багато грошей для того, щоб її повноцінно доглядати. Тому я бачу тут велике таке протиріччя з боку держави,
яка ось проголошує і виголошує проблему демографічної кризи в суспільстві, так? Але з іншого боку, абсолютно не розв'язує цю проблему, не виносить її з маргіналізації. Подібні експерименти не тільки принижують українських громадян, а ще й погіршують соціальний клімат у суспільстві, впевнена соціолог Людмила Маліц. Адже, як доводять дослідження, лише 20% громадян України з упевненістю дивляться у майбутнє. Решта очікує фінансових труднощів. Люди, навпаки, потребують грошової підтримки від держави. Якщо в Україні найближчим часом почнуть переглядати сімейну політику і позбавляти громадян фінансової підтримки, дуже багато запланованих народжень будуть відкладені на невизначений термін, запевняє соціолог. І якщо говорити, скільки це може бути відсотків чи скільки тисяч ненароджених дітей, так, звичайно, складно стверджувати. Але, в усякому разі, ми, зокрема, серед високоосвічених людей, які, власне, вони мали уже передумови і мали достатні статки, але потребували ось цього спускового якогось іще такого механізму, тобто ще якоїсь допомоги, то для них це буде дійсно рішенням таким прикрим і суттєвим. Як визначають демографи, матеріальний чинник не є вирішальним у питанні народжувати або ні, але він є одним із рушіїв, який дозволяє потенційним батькам зважитися на дитину. Ірина Худокормова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости. ДТП на Харківщині забрало життя 3 молодих людей. Ще 2 знаходяться у лікарні. Неподалік селища Васищево не розминулися газель та мотоцикл. Від мотоциклу залишилась груда металу, а з понівоченої газелі пасажира діставали МНСівці. Компанія молодих людей вирушила чи то у справах, чи то в пошуках пригод близько опівночі. За кермом мотоциклу був 18-річний хлопець. Поруч з ним на рік старші товариші. З собою з'ясували пізніше даївці. Молоді люди прихопили ще й пляшку горілки. Невдовзі їхня подорож закінчилася. Ця ділянка неподалік селища Васішева досить небезпечною. Видимість тут погана, з обох боків ліси, тож дорога майже всюди розділена суцільною смугою. Виходити тут на обгін досить небезпечно, але молодий мотоцикліст, попри все, вирішив виїхати на зустрічну смугу. Закінчити маневр хлопець не встиг. Втративши керування, лоб у лоб мотоцикліст протаранив газель, що рухалася назустріч. Вижити після такого удару було нереально. Всі 3 хлопців загинули. Не пощастило й 25-річному водію газелі та його пасажиру. З понівеченої автівки МНСівці діставали їх за допомогою спецприладів. Їх негайно шпиталізували до обласної клінічної лікарні. А цей участок, це взагалі прокляте місце. Зміїне, наш дорога в'ється і опасная зона все время, не просматривается. Предельная скорость 40-50 км здесь проехать, а потом вниз. Чи колесив водій мотоциклу в Хмільному угарі, слідству ще доведеться встановити. Проте місцеві мешканці запевняють, на цій ділянці потрапити в халепу може навіть досвідчений водій. У Володимира 44-річний стаж керування транспортними засобами. Поблизу Васищева, каже, завжди зосереджується та збавляє швидкість. Транспортні засоби постраждали дуже сильно, тому що мотоцикл, було лобове зіткнення з автомобілем «Газель», від мотоцикла практично нічого не залишилось. Автомобіль «Газель» виїхав на праву обочину та скоївши зіткнення з деревом. Про нічну аварію на трасі Володимир чув від сусідів. Каже, до чисельної кількості пам'ятників та вінків на узбіччі тепер додадуть ще один. Тетяна Доцяк, Євген Руденко, агентство телевидения новості. У центрі Харкова згоріла автівка. Машина згорілася прямо на ходу. Водій намагався загасити пожежу власноруч. Потім приєдналися інші водії, але без допомоги МНСників не обійшлося. Близько 9 вечора у неділю у самісінькому центрі Харкова на вулиці Сумській палала автівка. Її власник, розповідають в МНС, спочатку звернув увагу на запах гару, який з'явився у салоні, потім прямо на ходу спалахнув і вогонь. Він побачив йдучий дим. Спочатку він думав, що це пар, система охлаждення, щось. А потім він почував запах диму, він вискочив, взяв огнетушитель і спробував сам потушити пожар, однак капот був закритий. І добре, що не відкрили, додає Лупандін. Полум'я могло розгорітися ще сильніше. Приборкувати вогонь допомагали й водії, що проїздили поруч. В МНС говорять, таке нечасто тепер трапляється. Здебільшого очевидці просто спостерігають або знімають пригоди на відео. Молодці водителі, які проїжджали рядом, вони також зупинялися і дали свої огнетушителі для того, щоб можна було потушити цей пожар. МНСники, які прибули на місце загоряння, впоралися з вогнем за 3 хвилини. Ані водій, ані його добровільні помічники
не постраждали. Непридатною до подальшої експлуатації, незважаючи на об'єднані зусилля людей, лишилася лише згоріла 99-та. Тетяна Доцяк, Євген Руденко, агентство телевідіння «Новості». Найдорожча автомобільна аварія в світі. В Японії зіткнулися одразу 14 коштовних автомобілів, серед яких 8 Феррарі, 3 Мерседеси, 1 Ламборгіні Діабло, а також Нісан Скайлайн і Тойота Пріус. Вартість кожного авто складає сотні тисяч доларів, а сукупно це мільйони. Суперкари прямували на спортивне шоу. Один з водіїв на слизькій дорозі раптово втратив керування. В результаті 10 водіїв потрапили до лікарні з травмами різної ступені важкості. Медики кажуть, те, що обійшлося без жертв, свідчить про непогану безпеку суперкарів, адже автівки рухалися зі швидкістю 150 км за годину, і деякі машини перетворилися на купу брухту. Дорожнім службам знадобилося 6 годин, щоб очистити трасу від уламків автомобілів. На цей час рух трасою було припинено. Це новини АТН. Далі у регіональному випуску. Я же знаю все. Кому дают, когда дадут, сколько, кто получает, за что. Инспекторы, делегаты, перепуганные боковые судьи, все коррумпированные вообще до шнурков, до носков. Таємниці позафутбольної кухні. Головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний після програшу команди «Металісту» заявив про корупцію у суддівському корпусі і що його можуть вбити. Началась шутки, говорит, не забрать ли нам этого хорька себе в команду. Ну вот этого хорька мы решили, скажем так, выкупить его трансфер. Живий талісман. Вболівальники не образилися на прізвисько хорьки і зробили саме тхора талісманом свого клубу. Деталі у регіональному випуску далі. Головного тренера Луцької Волині Віталія Кварцяного можуть вбити за його відвертості про корупцію в українському суддівському корпусі. У всякому разі, такий розвиток подій не виключає сам Кварцяний. Сенсаційну та скандальну прес-конференцію тренер Волині дав у Харкові після того, як його команда програла «Металісту» з рахунком 1-3. Ось я хочу сказати суддівському комітету, умним, симпатичним людям, в прекрасних костюмах за дорогі гроші, рубашки, галстуки. Ви смотрите, щоб ви не поміняли їх на що-небудь. На яку-небудь рубашку, робу. Агресивний та розлючений Віталій Кварцяний увесь на емоціях після поразки його команди від харківського «Металіста». Волинь забила першою і до 83-ї хвилини вела у рахунку. Однак програла 1-3. Команда Кварцяного почала пропускати, коли на полі залишилася у 9-тьох. За фол останній надії був вилучений Шиков, за дві жовті картки – Гобер. Кварцяний наполягає, що його команду майже завжди засуджують та видає деякі таємниці позафутбольної суддівської кухні. Я ж знаю все. Кому дают, когда дадут, сколько, кто получает, за что, инспекторы, делегаты, перепуганные боковые судьи, все коррумпированные вообще до шнурков, до носков. И ничего ты не можешь сделать. Выходит это мурло до игры в костюме, в галстуке, солидный, как премьер-министр, и начинает руководить, и ты выглядишь униженным, оскорбленным. За то, що ти працюєш, хочеш щось зробити. Говорить, стоять, твій номер 16. Ти винуват лише тим, що хочеться нам кушати. А ми кушати хорошо хочемо, бо ми судді. Жоден з суддів звинувачення в упередженості ніколи не коментує. Адже куратор українського суддівства П'єр Луїджі Коліна ввів для них табу на спілкування з пресою. Конкретних цифр та прізвищ Кварцяний поки не назвав. Проте вважає, що і без того сказане може коштувати йому життя. Я ще нічого не сказав. Завтра это интервью почитают в федерации, там, забегают кое-что, скажут, ем, надо что-то с Кварцяным делать. Надо его или убить. Но запомните, я уже написал это все в письме, оно лежит у меня в сейфе. Если меня убьют, все прочитают, что там написано. Там написано, кому дают, какие клубы дают, сколько дают. Так что поздно убивать. Вернее, это можно, но об этом узнает весь мир. Однак досі в футбольній Україні крайніми ставали самі автори відвертих інтерв'ю. Саме у Харкові у листопаді 2004 року дозволив собі відвертість головний на той час тренер маріупольського Іллічівця Микола Павлов. Болельщики скандирують останнє время суддя під***. Я согласен з ними в отношении этого судді, який був сьогодні.
Мы тоже работали судьями, никуда не денешься. Но так мы не работали. Раньше были другие суммы, другие отношения, другие встречи, подарки. У нас є ікра, у нас ще щось, риба є. Після того зізнання Павлова відлучили від футболу на безстроковий термін. Повернутися до тренерської роботи футбольні чиновники дозволили йому тільки через 3 роки. Віталій Лапскір, агентство телевідення «Новості». В українському футболі з'явилася перша жива тварина – талісман клубу. Вболівальників харківського «Металіста» фани з інших міст називають «хорьками». У відповідь на це хорьки замість образ зробили саме тхора – талісманом свого клубу. Причому вольєр для тхора у харківському зоопарку фани побудували за власний кошт. Без 5 хвилин талісман металіста останні свої години у якості звичайного тхора проводить у ящику з цікавістю, оглядаючи навколишнє середовище. У цей час у вольєрі йдуть останні приготування, налагоджують освітлення. Вольєр має вкрай незвичайний вигляд. Це копія стадіону «Металіст» із трибунами, футбольним полем, воротами та м'ячем. Перший камінь у фундамент вольєру був закладений 17 жовтня. І ось минуло 1.5 місяці, і домівка для талісману металіста здається під ключ. Взагалі ж ідея зробити тхора живим талісманом народилася влітку. Зародилася вона, якщо вести розговор, то есть от начала, от случая, который случился в Читинском цирке Шапито, наверняка вы об этом тоже слышали, когда там сбежал хорек. Как раз сбежал этот хорек во время открытого трансферного окна на футбольном рынке, то есть когда игроки переходили, уходили. Ну вот мы, так говорится, начало шутки, говорит, не забрать ли нам этого хорька себе в команду. Ну вот этого хорька мы решили, скажем так, выкупить его трансфер. Тхора, то вони як найкраще підходять для талісману футбольної команди. Тхір активний, агресивний та безстрашний хижак з тваринами, що навіть перевищують його по величині і вазі. У нього нету лишнего живота, у него нету, он все время в поиске, он все время что-то интересное ищет, находит. Одягнений у жовто-сині кольори металіста, живий талісман вперше з'явився перед публікою. У металістовському вбранні тхір виглядав урочисто та дещо збентежено. Бажаючих сфотографуватися із тваринкою було безліч. Головне, що у нас животне маленьке, ну, дуже маленький, но жорсткий хищник. Буде гризти горло всім. Класно, більше буде побед, і ми станемо чемпіонами благодаря ньому. Потому что ну, талисман, он и есть талисман. Больше будет мотивации, наверное, у игроков. Футболісти металіста на ура сприйняли появу живого талісману. Команда приїхала до зоопарку майже у повному складі. І ось кульмінація урочистої події. Капітан металіста Клейтон Шав'єр перерізає червону стрічку, тхора запускають на його футбольне поле. Як виявилось, це тільки частина урочистостей. Зняття простирадла з дошки над вольєром, і всі бачать, що насправді це учбово-тренувальна база для талісману металіста. У перспективі ця база буде навіть обладнана веб-камерою. Щоб тхір не сумував, мешкатиме він разом із самкою. Мені дуже, вони такі дуже симпатичні, дуже милі. Я його тримав на кілька хвилин. Такий дуже приємний, я люблю животні. Більше того не знаю, наприклад, те, що кушаю, де живуть, це приблизно знаю. Ну, все равно є часи познайомитися, є часи ще приходити з дитиною, з сім'єю. До речі, Мілан Обрадович запропонував вболівальникам металіста конкурс на ім'я для талісману. Після зимової перерви у футбольному чемпіонаті України тхору буде виділено особисте місце на стадіоні, а на виїзні поєдинки їздитиме банер із зображенням талісману металіста. Віталій Лапскір, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості». МНС попереджає про погіршення погоди у Криму та Карпатах. Сильні дощі, що проходять у горах, в мокрий сніг, посилення вітру до 25 метрів за секунду. Але хмарно та мокро буде протягом всього тижня. На Харківщині обласні синоптики обіцяють до 10 градусів тепла. Доки не з'явилися справжні сніжні горки, малюки протирають штанці на дитячих майданчиках. Сніг для них – це і розваги, і асоціації зі святом. Сніг іде на полу і Новий рік. Можна сніжками кидатися, можна на гаї з'їжджати. Льод тоді катаюся, не йду. На вулиці поки що нету снігу, не випав. Дід Мороз займається, от не може цим сніг принести. Бажають справжньої зими і дорослі. Утім, багато кому плюсова температура в грудні подобається. Сперечаються щодо погоди прямо перед камерою. Сніг краще. Ну, ми сподіваємося на краще, що, може, зима ще прийде. Хочеться, звісно. Ну, а я не люблю сніг.
Почему не любите? Потому что скользко, слякоть, холодно. Сейчас какую слякоть? Мороз. Какая слякоть? Мороз. Погода вообще очень-очень замечательная. И как бы вообще так тепло, хорошо, уютненько. Погода очень-очень нравится. Но если бы был снежок, было бы более новогоднее настроение. Хочется снега, но хочется именно на Новый год. Еще недельку можно пережить без снега. Каблуки будуть цілі, і більше будемо красиво виглядати. Сніг під Новий рік буде, дають попередні прогнози у гідрометцентрі. Найтепліший грудень тут зафіксували 2006 року. Тоді середньодобова температура становила майже плюс 1 градус. Найхолоднішим середньою температурою мінус 11 місяць був у 33-му році. На цей раз грудень рекордами не відзначиться, запевняє Євгенія Ляшенко. Хоча наразі середньодобова температура на 6-9 градусів вище норми, у другій декаді очікують зниження температури та сніг. Зональне переміщення воздушних мас, ложбини сміняються гребнем, і дуже обширні циклони приводять іменно к неустойчивій погоді, ну, к теплій, опять же. Поки у нас циклони йдуть по северу континента, скажімо, євразійського, у нас по югу гонять теплий воздух. Чим буде южніше переміщатися центр циклона, тобто буде захватувати уже іменно холодні воздушні маси з севера, тоді, звісно, наступає як би зима. Тобто це у нас произойде, я думаю, не раніше 12-13 числа. А протягом цього тижня синоптики обіцяють хмарну та мокру погоду. У вівторок вночі дощитиме, вдень місцями по області сильно. Пориви вітру іноді сягатимуть 20 метрів за секунду. Температура по області вночі плюс 3-8, вдень 5-10 градусів вище нуля. У місті вночі плюс 5-7, вдень 6-8 градусів тепла. У середу хмарно з проясненнями, вночі дощ з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень від 0 до плюс 5. Така ж температура очікується в четвер. При цьому опади будуть протягом доби. Часом невеликі опади прогнозують на п'ятницю та суботу. Температура вночі від 4 морозу до 1 градуса тепла. Вдень стовпчик термометру показуватиме 1,6 градусів вище нуля. Анна Чермнова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новості. Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті АТН Харків.UA. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.